Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталі Білишева. Без форми і за чужим кермом у Харкові за дивних обставин розстріляли поліцейського. Що сталося? Жорстокий урок. 15 років тому вибухнули військові склади у Новобогданівці. Як там живеться нині? Сильний аргумент. У Німеччині хочуть штрафувати за відсутність щеплення від кору. Наскільки? Вологи року. Герцогиня Меган Маркл народила хлопчика. Коли малюка покажуть публіці? Правоохоронці затримали кількох підозрюваних у вбивстві заступника начальника Баришівського відділення поліції Антона Павленка. Під час спецоперації «Сирена» напередодні ввечері затримали двох чоловіків – жителів Черкас. У їхньому автомобілі знайшли два пістолети Макарова, револьвер і набої. Під час обшуку ще однієї машини у передмісті столиці вилучили також пістолет і наркотики. Зараз тривають слідчі дії. Зараз ця зброя направлена на проведення експертиз. Із затриманими проводяться слідчі дії. Вони затримані за статтею 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю. І в подальшому слідчі будуть їх допитувати, що вони там робили, в який спосіб вони туди потрапили, до кого вони приїхали і чому така зброя з глушниками знаходиться в салоні автомобіля. У Харкові поліцейський зазнав тяжких поранень під час стрілянини. Майор поліції був у цивільному і чомусь опинився за кермом чужої автівки. Подробиці знає Світлана Шакера. Постріли у дворі житлового будинку, що на проспекті Перемоги, пролунали близько 8 ранку. Мешканці будинку спершу почули декілька хлопків, а під вікнами побачили чоловіка зі зброєю біля сріблястої намарки. Очевидці мають кілька версій того, що відбулося. За словами одних, усе через те, що водій іномарки виїхав на тротуар, а пішохід зробив йому зауваження. Зробив йому замічання. Тот там, може, матом відреагував. І проходящий достав пістолет, почав стріляти прямо по водителю, тобто в вікно. Розбив стекло, потім достав його ще два вистріли в лицо, прямо в лицо. Пораненого водія, кажуть очевидці, чоловік витягнув із машини і лишив на призволяще. Бабушкин огород, виходить. І він оставив водителя, виходить, прямо тут, кинув його в крові всього. Все. У сусідньому кіоску розповідають інакше. Мовляв, чоловік, який стріляв, не місцевий. Вранці вийшов до своєї автівки і побачив незнайомця, який намагався завести двигун. Він підбіжав, у мене, говорить, окошко було відкрите. Він говорить, я говорю, виходи. А він вже почав їхати. І він в нього стріляв. За нашою інформацією, чоловік, котрий почав стрілянину, міг бути таксистом, у якого намагалися забрати автівку. Швидку пораненому викликали перехожі. Мужчина лежить і от сюди перекинеться, туди і кричить страшно, кричить. У тяжкому стані чоловіка доправили в лікарню. Це пневматична зброя. З'ясувалося, що перероблений пістолет «Флабер». Поранення були в області голова, шия, тулуб, поперековий відділ. Пораненому вже зробили дві операції. Він у реанімації. Правоохоронці кажуть, це співробітник поліції. Майор, йому 35 років. Чому виник конфлікт, поки що не з'ясували. Атестований і з 15-го року, тобто створення поліції, він працює у лавах поліції Харківської області. Він знаходився поза службою, без зброї, без однострою. Стрільцю 41 рік. Зараз він свідчить у поліції. Правоохоронці розслідують справу за статтею «Хуліганство із застосуванням зброї». Винному загрожує до 7 років ув'язнення. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків». Від сьогодні операцію об'єднаних сил очолив новий командувач. Сергія Наєва змінив генерал-лейтенант Олександр Сирський. Це не дуже відомий загалу офіцер, який свого часу командував одним із секторів ще антитерористичної операції, а також був заступником голови Генерального штабу України. Тим часом президент Петро Порошенко відвідав зону ООС. Він подякував колишньому командувачу Сергію Наєву за виконану роботу. Була забезпечена функція планування, організації і контролю виконання заходів для стримування і відсічі збройної агресії, що її здійснює проти України Російська Федерація на території Донецької і Луганської областей України. З
початку дії операції об'єднаних сил, не порушуючи, наголошую, мінських домовленостей, було звільнено 24 квадратних кілометра української землі, було звільнено 3 населених пункти. Сьогодні на передовій 8 обстрілів. Бойовики б'ють по українських позиціях із важких мінометів. А ще останнім часом значно активізувалися ворожі снайпери. Як відповідають захисники, бачив Ігор Левинок. Зараз в зеленці просто там так їх не видно, і вони активувалися дуже сильно. Весна. Усе довкола зеленіє. Утім, армійців на передових позиціях то не надто тішить. Адже це ідеальний період для роботи снайперів. Були втрати від пулі снайпера. Мар'їнка – містечко, через яке пролягає лінія розмежування. Гаряча точка на фронтовій мапі, звідки найчастіше надходять повідомлення про вбитих і поранених від куль ворожих стрільців. Їм досить зручно тут працювати, тут досить короткі відстані між противником і нами. І вони використовують певні складки місцевості та погоду. Днями у Мар'їнці снайпер окупантів застрелив 50-річного бійця. У штабі операції об'єднаних сил запевняють, жодна смерть українського солдата не залишиться без покарання. Якщо хто-нибудь із бойців ВСУ, будь-який боєць на лінії розгорячення погибає, туди автоматично відправляється рекогносцировочна група, яка виясняє обставини. І група вже готується. Якщо буде підтвердження, що це снайпер, група видвигається туди немедленно. Це спецпризначенці з підрозділу контрснайперської боротьби. Еліта українського війська і гроза ворожих стрільців. Хлопці кажуть, для кожного любителя або ж професіонала, який стріляє в українських бійців, куля теж знайдеться. З таким обладнанням ефективність контрснайперської групи, якщо ми приїжджаємо туди і снайпер там є, ну, процентів 80-85, це точно ми його можемо виявити і знищити. Із будь-якої системи вооруження. Наші бійці розповідають, найнебезпечніші снайпери, які приїздять до України з-за поребрика. Кажуть, мати справу з такими доводиться часто. Ми знаємо, по яким містам вони їздять, і постійно тримаємо руку на пульсі цих міст. Мар'їнка входить в їх число. Ми не займаємося там перестрілкою якихось автоматчиків, там, пулеметчиків, ще кого-то. Наша задача іменно цих вредителів виявити і уничтожити. Вони применяють всі самые дерзкие, самые отвратительные способи для того, щоб как бы виявити нас. Огидні способи – це коли ворожі стрільці намагаються виявити супротивника на живця. Нерідко в ролі такого живця використовують українських полонених. Виманюють, думають, що будуть стріляти. Але дуже удивляються, коли не стріляють. Тобто, ну, оптика все-таки дозволяє побачити. Натомість дуелі з українськими снайперами для окупантів не раз ставали останніми. Дуже багато підтверджень по перехватам, по другим явним признакам, що снайпер з цієї сторони буває уничтожений. І після кожного такого повідомлення солдати в окопах зітхають з полегшенням. А це звичайні піхотинці, які несуть на своїх плечах тягар війни. І сьогодні вперше відзначають своє професійне свято. Дуже я щасливий, що впроваджуються нові військові традиції. Всі роди Збройних сил працюють на звичайного піхотинця, який сидить в окопі. Він це в одному плані комусь відчуває, в іншому, можливо, ні. Але всі працюють на звичайного солдата, який сидить в піхоті. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Віталій Юденко. Подробиці телеканал «Інтер». Цього дня, 15 років тому, вся країна дізналася про невеличке село на Запоріжжі – Новобогданівку. У 2004-му на складах місцевої військової частини почалася пожежа. Тоді Новобогданівку та ще 11 сусідніх сіл накрило справжнім дощем зі снарядів. Як сьогодні живе село, розкажуть мої колеги. Навесні 2004-го українці вперше за роки незалежності дізналися, що таке справжнє бомбардування. Унаслідок пожежі на артскладах почали вибухати 90 тисяч тонн боєприпасів. Ракети від градів і ураганів розлітались на 19 кілометрів. Ось так, я не знаю, як вона літала. Ось так, як вертушка. Літала ось так, та залі, ось в залі, стіна ось така дірка була. Леньяр Губіна показує, як в її хату поцілив град. Жінка каже, і досі не збагне, яким дивом уціліла. Люди лишали все і тікали світ за очі. Трактор такий, трактор, уголь тягали. Людей, не знаю, 2, 3, 4 прицепи. Дощ іде. Ось це Артур, 5 дітей, ось там живе, ось армяни. Він тягав всіх,
коляска інвалідів загружали. Пожежа на 275-му артилерійському складі тривала 2 тижні. Тоді з найближчих селищ евакуювали майже 6 тисяч жителів. Не обійшлося й без жертв. Момент розльоту боєприпасів загинув один вохровець, який охороняв цю територію 275-ї АБРБ, тому що він їхав на велосипеді і на нього зверху впав снаряд. Ще 7 людей – це мирні мешканці, які померли в результаті гострої коронарної недостатності. Загалом новобогданівські склади горіли тричі – у 2004-му, влітку 2005-го і 2006-го. Розмінування ж територій та знищення небезпечного військового арсеналу тривало до 2008-го року. За цей час тут загинуло 3 саперів. 2 підірвались під час закладки боєприпасів. А одного нашого завалило в траншеї, просто битий вже ґрунт був, сунулась пласт землі і просто його задавило землею, на жаль. Загиблим встановили стелу в центрі Новобогданівки. І щороку, 6 травня, місцеві жителі приносять туди квіти. Це був дійсно героїзм людей. І ви мене звиніть, я не можу цього зрозуміти, не відмічаю це. І забити це просто-напросто ми не можемо. Винуватцями новобогданівської трагедії визнали командира військової частини та солдата-строковика. Той начебто кинув недопалок, який і спричинив пожежу. 2008-го військові отримали по 6 років ув'язнення. Територію артбази, яку очистили від снарядів, планували передати селянам під угіддя. Та через війну на Донбасі тут і досі господарюють військові. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запорізька область. Ідея загального декларування доходів – це чергова спроба державного контролю над коштами населення і бізнесу. Так вважає депутат від опозиційної платформи «За життя» Микола Скорик. Про це йдеться на офіційному сайті політсили. Більше того, в умовах нестабільної економічної ситуації розглядати декларування доходів як інструмент поповнення державної скарбниці доволі ризиковано, так вважає Скорик. Він упевнений, що замість вирішення нагальних проблем, таких як непідйомні тарифи, жебрацькі пенсії та зарплати, монополія на енергоринку, нова влада зосереджується на тому, що знаходиться у кишенях українців. Про те, що до політичних ініціатив Володимира Зеленського лишається багато запитань, заявляє також нардеп Сергій Каплін. Але, за його словами, усі протиріччя можуть нівелюватися, якщо новий президент діятиме на користь пересічних громадян. Це стосується посилення також відповідальності за махінації з бюджетними грошима, а також скорочення видатків на утримання центральних органів влади. Якщо це буде зроблено, гроші на виплату та підвищення пенсії знайдуться швидко. Так, у цьому переконаний Сергій Каплін. Ми закликаємо команду нового президента не збільшувати податки для 12,5 мільйонів українців. Не збільшувати ставку єдиного соціального внеску для 2,5 мільйонів представників малого бізнесу. Замість цього ми готові поділитися з вами своїми законопроектами, які розроблені протягом останніх років, які не приймалися попередньою владою. Це і закон про регресивну шкалу єдиного соціального внеску, щоб такі як Коболєв, керівник Нафтогазу, платили внесок в пенсійний фонд не з 50 тисяч гривень своєї зарплати, а з усіх своїх багатомільйонних доходів. Це і низка інших законодавчих актів, які економлять на діяльності органів, які покликані займатися соціальною політикою. Відправити у відставку міністра соціальної політики Андрія Реву вимагають у парламенті. Там зареєстрували постанову про звільнення чиновника із цієї посади. Нардепи обурені словами міністра про те, що пенсіонери, які не виїхали з окупованої частини Донбасу, не мають права на пенсію. Тож, окрім постанови, політики зареєстрували позов до суду, у якому вимагають перетягнути Реву до кримінальної відповідальності за розпалювання ненависті та підбурювання до дискримінації. Это правительство на протяжении 5 лет ставит эксперименты над всеми пенсионерами нашей страны, унижая их мизерными пенсиями и не проводя реальную индексацию. Но особый цинизм их отношения вызывает к пенсионерам Донбасса, потому что они лишили людей пенсии. Для переселенцев они проводят унизительные процедуры верификации. И последнее заявление министра, оскорбительные заявления по отношению к гражданам Украины, мы считаем недопустимыми. За это он должен понести не только
политическую ответственность, но и уголовную ответственность. Мы уважаем, что такие действия есть дискриминацией осіб за ознакою місця проживання, то ми хочемо попросити суд визнати такі дії протиправними та такими, що дискримінують осіб за ознакою місця проживання. Крім того, звичайно, є підстави і вже є звернення до правоохоронних органів за притягнення цю особу до кримінальної відповідальності за статтею 161 Кримінального кодексу України. Політали й годі. Авіакомпанія «Моторсіч» скасовує рейс з сполученням Київ-Ужгород за 2 місяці після першого польоту. Своє рішення перевізник пояснює низькою рентабельністю. Останній рейс заплановано на 10 травня. Я нагадаю, маршрут Київ-Львів-Ужгород запровадили напередодні президентських виборів. І перший переліт 46-річним літаком Ан-24 відбувся 15 березня. 41 людина загинула внаслідок авіакатастрофи літака у московському Шереметьєво. Серед постраждалих є одна українка, вона зараз у лікарні. За неофіційними даними, причиною трагедії могла стати блискавка. Та слідчі не відкидають інших версій. Хронологія подій у сюжеті Анни Філь. Через 25 хвилин після злету суперджет 100 екстрено сів у Шереметьєво. З літною смугою він мчав уже охоплений полум'ям. Причину займання з'ясовують. За словами пасажирів, у лайнер влучила блискавка. Це підтвердив і командир авіасудна. Після цього відмовила апаратура. Борт втратив зв'язок з диспетчерами. З огляду на траєкторію, на посадку лайнер намагався зайти двічі. Коли суперджет жорстко торкнувся землі, двічі підскочив, вдарився носом і втратив шасі. Потім спалахнув. Пізніше стало відомо, пілоти не скинули пальне. Так зазвичай роблять, щоб зменшити вагу літака і спростити приземлення. Люди спускалися надувним трапом. Евакуацію провели за 55 секунд, тоді як норма – 1,5 хвилини. Тому благодаря стюардесу я залишився жити. Дівчатки стояли в приміщенні, де був газ, де було темно, де було найвисока температура, вони оттуда витаскували людей. Один із бортпровідників до останнього витягав пасажирів із охопленої вогнем хвостової частини. Він загинув від отруєння чадним газом. На борту самолета находилось 73 пассажира и 5 членов экипажа. В настоящее время 28 пассажиров находятся в терминале аэропорта. С ними, как я уже сказала, работают следователи и психологи. Тяжесть состояния в основном определяется термоингаляционной травмой и отравлением продуктами горения. Кроме того, у пациентов есть множественные травмы, в тому числі туловища, рук, ніг. Нині роботу Шереметьєво відновили. Родинам загиблих і постраждалим пообіцяли компенсацію. У Мурманську, куди прямував літак, оголосили триденну жалобу. Анна Філь, телеканал «Інтер». Откровення від Помпео. Держсекретар США зробив кілька різких заяв щодо Венесуели, які вже викликали бурхливу реакцію світу. Головний дипломат Америки сам напросився на ефір 2 телеканалів напередодні зустрічі з російським міністром закордонних справ. Про що говорив, розповість мій колега Дмитро Напченко. Держсекретар Помпео напередодні з'явився в ефірі одразу 2 американських телеканалів. Він приїхав не тільки на Fox News, який традиційно ще з часів виборчих перегонів підтримує Трампа і його адміністрацію, але з'явився він і на ABC. Було зрозуміло, що там розмова не буде компліментарною. Це був прямий ефір, 2 ексклюзивні інтерв'ю. І, як зізналися мені самі телевізійники, це була ініціатива глави Держдепу приїхати і поговорити. Тобто йому було що сказати і глядачам, і всій Америці. Головні меседжі про Венесуелу – це те, заради чого інтерв'ю, схоже, і призначали. Помпео каже, свою майбутню зустріч із російським міністром Лавровим присвятить, зокрема, обговоренню ситуації в країні, охопленій протестами. І питанню, чому і як Москва має звідти піти? Точніше, як він сказав, забиратися геть.
Президент вже заявив, росіяни повинні забратися геть звідти. Я збираюся зустрітися з міністром Лавровим за кілька днів. У нас буде багато дискусій з приводу цього. Наша мета зрозуміла, ми хочемо, щоб іранці пішли, щоб росіяни пішли і щоб кубинці пішли звідти. З'явившись згодом в іншій студії, Помпео знову наголошує, Росії таки доведеться згорнути свою присутність у Венесуелі. І ця позиція Вашингтона принципова, поступок не буде. Росіянам таки доведеться піти, така наша позиція, і вона лишається незмінною. Новини з Каракаса поки що не втішні для Америки. Лідер опозиції визнав, що друга спроба усунути Мадуро провалилася, він переоцінив свої сили і таки не отримав допомоги військових. Водночас від Гуайдо вперше пролунав меседж, мовляв, парламент прийме американську військову допомогу в поваленні режиму, якщо Штати її запропонують. Що це? Його особисте бажання чи план Вашингтона, для якого готують ґрунт? Відповідаючи на пряме запитання, держсекретар визнав, військовий варіант не виключає, більше того, відпрацьовує. Американське воєнне вторгнення у Венесуелу – це реальний сценарій? Жодних сумнівів, ми розглядаємо всі варіанти і до такого теж готові. Ми готуємо для президента такий план. І якщо ситуація погіршиться, ми відреагуємо рішуче. Звісно ж, кожен ведучий намагався отримати від очільника Держдепу ще якісь меседжі. Від питання про можливість саміту між Трампом і Путіним Помпео дипломатично ухилився, сказавши «не знаю, ще побачимо». Щодо КНДР сказав, навіть попри недавній новий ракетний запуск, у переговорах із Кімом є шлях вперед. І дуже скоро чергова дискусія. Іноземне втручання в американські вибори 20-го року чиновник вважає ймовірним і обіцяє жорстку відповідь, якщо хтось на це знову наважиться. Але все це вже було другорядним на фоні заяви, заради якої Майк Помпео і попросив організувати йому ефіри. Погрожуючи ще більшим погіршенням взаємин, Вашингтон вимагає від Москви поступитися в питанні Венесуели і не втручатися, якщо Америка таки наважиться на силовий варіант. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». На Прикарпатті річки заливають сільські обійстя, руйнують мости та дамби. За прогнозами синоптиків, опади триватимуть. Очікують, що рівень води підніметься до метра. Докладніше знає Жанна Дучак. Жителі села Березівка вже кілька днів живуть, як на пороховій бочці. Стрімкий потік річки Бистриці над Вернянською зруйнував 90 метрів узбережжя. Ще кілька годин, кажуть люди, і вода бринула на садиби. І на очах такого підбирала, і берег ловився. А що, то і шутер. Берег ловився, і вода. І ще якась година-дві, якби не прийшли, мішки не кинули, не підкріпили дамбу, так вода вже була, пішла на себе. Рятувати піщану дамбу збіглося все село. Люди несли мішки з піском та щебнем, щоб зупинити руйнування. Хлопці загружали, шуфли загружали в мішки, жінки тримали. Одні тримали, одні в'їзали. Хто сильніший, той кігав тачку. От голова сільської ради Петрович Елвара кігав тачку, бо він найдовший. Кігав тачку і туди у воду кидав. Нині на березі працює аварійна бригада. У сільській раді постановили запровадити для жителів обов'язкові громадські роботи. На відновленні дамби кожен селянин тепер має відпрацювати щонайменше 3 години. Безоплатно. Ви самі зголосилися? Га. Саме. Був вода, дамбу зриваючи. Щоб зупинити руйнування піщаної дамби, потрібно 1,5 мільйона гривень, підрахували сільраді. Наразі є 1 мільйон, виділив Івано-Франківськ. Адже в разі серйознішої руйнації обласний центр теж може постраждати. Якщо бачите прорив дамби, буде це якраз у тебе половина села, 1/4 села, по мірі так звані. Оці всі хати і напрямку Чернігівський водоканал, ну і само собою постраждає і місто Івано-Франківськ. Чому? Тому що якщо прорве воду, вода піде через Чернігів, піде на оте озеро, де беруть воду в місто. Нині в області під загрозою руйнування ще кілька дамб. Для відновлення всіх знадобиться щонайменше 120 мільйонів гривень. Найбільш критична ситуація на 3 дамбах в селі Березівка, в селі Підлісся і в селі Борщів. Відбувся підмив. Існує загроза при подальшому піднятті рівнів води, подальша руйнація зазначених дамб. Через стихію в селі Довге Каловське впав міст через річку Чечва. Дві секції просіли ще торік у липні. Тепер вода знесла переправу повністю. У соцмережах люди нарікають, від літа ніхто навіть не брався за ремонт. Жанна Дучек, Зиновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Львові будуватимуть сміттєпереробний завод. Міністерство екології погодило необхідні документи. Початок будівництва запланували вже на вересень цього року. Де зведуть обіцяне підприємство, знає Христина Гашенко.
У руках заступника міського голови чи не найважливіший документ на 9 сторінках – аргументи Мінекології. Чому дозволили будівництво заводу? З фахівцями найвищого рівня, це Мінекології, зроблено аналіз проєкту, аналіз всіх чинників сусідніх підприємств поруч, екології, річок і всіх інших речей. І висновок однозначний. Реалізація цього проєкту не несе ніякої загрози ні довкіллю, ні екології, ні мешканцям. Хоча цей дозвіл має деякі зауваження, кажуть у міськраді. Нам належить передбачити в складі комплексу додаткові очисні споруди для всіх, так як тут сформульовано, промислових стоків, в тому числі навіть і дощової води з території комплексу. І це буде зроблено. За попередніми підрахунками, будівництво сміттєпереробного заводу коштуватиме 25 мільйонів євро. Кредитує роботи Європейський банк реконструкції та розвитку. Ще майже 7 мільйонів євро готовий виділити Львів зі свого бюджету. За першість у тендері змагаються компанії з Австрії, Німеччини, Польщі та Греції. Сміттєпереробний завод будуватимуть ось тут, на околиці Львова, неподалік очисних споруд водоканалу. Для підприємства передбачили 10 гектарів землі. Жодних житлових будинків поблизу немає. Найближче за кілометр до майбутнього заводу – село Муроване. Ще восени на громадських слуханнях жителі одноголосно виступили проти. Свою думку й досі не змінили. Зіпсується екологія. В нас і так тут є завод ДБК, асфальт там роблять, який так само шкодить навколишньому середовищу. А поставлячи мусоропереробний, це взагалі буде катастрофа екологічна. Недоречним будівництво заводу в місті вважають і в обладміністрації. Кажуть, міським чиновникам пропонували в області понад 10 ділянок, утім жодна не підійшла. В першу чергу треба шукати подальше від житлового масиву. Там із водоканалу чути запахи. Тобто екологія там вже потребує покращення. А ще поставити там завод і вся інфраструктура, та, яка буде, скажімо, ті вантажівки, які їздити на цей завод, перероблятися, ну, я думаю, що це буде недоречно. У Львівській міськраді стверджують, санітарних умов дотримано. За нормами завод може бути на відстані не менше, ніж півкілометра від житлових будинків. Це є міський проєкт, це є місто визначило на своїй території необхідність будівництва важливого елементу міської інфраструктури. І коли ми отримаємо останні погоджені документи, ми розпочнемо будівництво. Останню згоду на початок зведення підприємства має дати Державна архітектурно-будівельна інспекція. Її рішення у міськраді чекають у вересні. Тоді ж і розпочнуть роботи. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Журналіст-розслідувач Вадим Комаров залишається у вкрай тяжкому стані. У суботу його жорстоко побили у центрі Черкас. Ми вже розповідали про цей напад. Знайомі та родичі пов'язують його із професійною діяльністю Вадима. Кого підозрюють, розповість Станіслав Кухарчук. Ось так непритомного Вадима Комарова медики везли на операцію. Майже 2 години хірурги видаляли з рани на голові уламки кісток. А потім були змушені ввести чоловіка в медикаментозну кому. До Вадима не пускають навіть рідних. Лікарі кажуть, його стан досі критичний. Після такої травми летальність складає десь порядка 50-60%. У пацієнта 3 рани на голові зафіксовано. І одна з них, на жаль, виникла така вкрай тяжка. Травма, припущеннями, була нанесена тупим граненим предметом. Непритомного Вадима в суботу зранку знайшли випадкові перехожі, які викликали швидку. Чоловік лежав у калюжі крові на тротуарі в центрі міста. Навіть рясні дощі не змогли змити пляму крові на місці нападу на Вадима Комарова. Рівно 9:24 він із покупками повертався з центрального ринку. І, за словами дружини, після цього мав намір зайти до головного управління Нацполіції. Але не дійшов туди якихось 500 метрів. Саме на цьому місці журналістові завдали 3 потужні удари по голові. Попри жвавий рух на цій вулиці, свідків, які бачили нападника, поки що не знайшли. У тому, що замах на журналіста скоєно на замовлення, його колега Валерій Макеєв навіть не сумнівається. Каже, останні роки Комаров різко критикував діяльність деяких міських чиновників. А напередодні замаху навіть анонсував оприлюднення якихось викривальних записів. Це було пов'язано з його професійною діяльністю. Те, що, як ви знаєте, жодних речей в нього викрадено не було, там не було що особливо викрадати. З іншого боку, що підстави, то і резонансні справи, які він розслідував, що він публікував, то їх було досить, щоб комусь насолити.
У день нападу поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисні тяжкі тілесні ушкодження». Щоправда, наступного дня статтю перекваліфікували як замах на умисне вбивство. Слідство зараз працює в активній фазі, тобто встановлює і свідків, і очевидців події, збирає повну ту інформацію, щоб для встановлення особи чи осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення. Правоохоронці просять усіх, хто був очевидцем нападу на журналіста, не зволікати та звернутись до поліції. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. Французькі євроскептики на чолі із Марін Ле Пен збирають великий альянс на вибори до Європарламенту, щоб, як сказала сама лідерка, покласти край європейським казкам. Популярність цієї партії за останніми опитуваннями тепер вища, ніж у президента Макрона. Тож, яким буде розподіл сил у новому Європарламенті, прогноз від Олени Абрамович. Євроскептикам час об'єднуватися. З таким закликом приїхала до Брюсселя Марін Ле Пен. Час сприятливий, як ніколи. Ще пак в себе у Франції її політична сила на тлі падіння популярності Еммануеля Макрона вперше пробилась уперед і очолює останні рейтинги уподобань на європейських виборах. При владі праві сили зараз і в Австрії, Італії, Угорщині та Польщі. І праві Бельгії, і так само німецькі друзі з альтернативи Німеччини зголосилися взяти участь у великій групі, як і Народна партія Данії та Чесні Фіни, як і представники зі Словаччини та Естонії, якщо ми не змінимо радикально сьогочасну структуру Європи. Інтереси націй мають бути на першому місці, а з міграцією варто вести жорстку боротьбу. Такі основні принципи змін, які пропагує Ле Пен. Сподівається заручитися і підтримкою угорського прем'єра Віктора Орбана та лідера польської керівної партії Ярослава Качинського. Навіть за умови різних поглядів на деякі питання. Якщо Польща не хоче мати тісні дипломатичні стосунки з Росією, ніхто її до цього не змушує. Але якщо Італія та Франція воліють стратегічно зблизитися з Росією, ми маємо на це право. В Орбана та Качинського наразі не найтепліші стосунки з Брюсселем. Проти Польщі Єврокомісія хоче запровадити санкції за недемократичні зміни судового законодавства. А участь партії Орбана в найбільшій політичній силі ЄС, Європейській народній партії, тимчасово зупинили. Тож угорський прем'єр наразі подумує приєднатися до альянсу правих. Ліві партії зазвичай промігрантські, а праві – антимігрантські. Такий розклад сил, оскільки Європейська народна партія не одностайна щодо цього питання, ми б могли приєднатися до правих сил. Не квапиться Віктор Орбан із вибором, бо демократичні сили в будь-якому разі мають більшість на європейських виборах. Проте доля правих за опитуваннями цього разу зросте. І вони, можливо, навіть зможуть впливати на порядок денний. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу Інтер. Операція «Вакцинація» у Німеччині хочуть запровадити обов'язкові щеплення від кору для дітей та підлітків і штрафувати батьків, які відмовляються від вакцинації. Відповідний законопроєкт уже розробило Міністерство охорони здоров'я. Тетяна Логунова розкаже докладніше. До цього берлінського садка дітей приймають без будь-яких додаткових перевірок. Втім, з липня наступного року батьків проситимуть показати паспорт вакцинації і довести, що в дитини є щеплення від кору. У разі його відсутності малечу до закладу не пускатимуть. Відповідний законопроєкт розробило Міністерство охорони здоров'я країни і розділило батьків і вихователів на два табори – прихильників і противників примусової вакцинації. Я б не хотів потім, коли моя дитина занедужує, звинувачувати себе в тому, що я, дорослий, вирішив, нібито щеплення не потрібне. Йдеться ж не про моє здоров'я. За мене теж свого часу вирішили батьки, і зі мною все було гаразд. Я думаю, так не можна. Виходить позиція держави, ніби людина сама не може прийняти рішення і взяти на себе відповідальність. Як на мене, політики повинні запитати, чому люди відмовляються вакцинувати дітей. Можливо, є проблеми з інформуванням і роз'ясненням. Вакцинувати від кору міністр охорони здоров'я радить і всіх школярів. А оскільки заборонити учням відвідувати школу німецький закон не дозволяє, Єнс Шпан пропонує штрафувати батьків, які відмовилися від щеплення, на 2,5 тисячі євро.
Окрім дітей і підлітків, законопроект передбачає обов'язкову вакцинацію дорослих, які працюють у дитсадках і школах, від вихователів і вчителів до прибиральниць. Тобто щеплення повинні зробити всі співробітники, які контактують з дітьми. Мета законопроекту – запобігти спалахам кору і забезпечити так званий колективний імунітет, тобто коли в країні щеплені 95% населення. У Німеччині ж наразі від кору вакциновані 93% дітей. Вакцинуючи якомога більше людей, ми захищаємо найуразливіших малюків, яким ще не можна робити щеплення, тих, кому вакцинація взагалі протипоказана. Ризик зараження знижується, якщо вони перебувають у середовищі вакцинованих людей. Очікується, що Бундестаг розгляне цей законопроект восени. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу Інтер. Ізраїль і Хамас досягли угоди про припинення вогню. Життя на ізраїльському півдні повертається в нормальне русло. Утім, люди переконані, що затишшя тимчасове. Чому, дізнавався Антон Готліб. Зараз в Ашкелоні затишшя. Люди сидять у кав'ярнях, працюють магазини, школи, дитячі садки. Навіть поліцейські виписують штрафи за паркування. І не скаже, що ще вчора місто перебувало під сильним вогнем, а жителі буквально не виходили зі сховищ. Не секрет, що наш міст не зовсім готов до таким екстремальним ситуаціям. Не везде є бомбоубежище, не везде люди пожилого возраста могут быстро спуститься к местам, там, где находится бомбоубежище, даже в своем доме. Если, например, бомбоубежище находится на минусовом этаже, то в блоке, в котором 4-5 этажей без лифта, спуститься практически за полминуты нереально. Попри угоду про тишу, люди дуже розчаровані діями влади. Вкотре вогонь припинили, не довівши справу до кінця, вважають вони. Минула угода на початку квітня теж нібито гарантувала тишу і спокій, але вони не протрималися і 2 місяців. Психологічно жити на ізраїльському півдні стає дедалі складніше. Коли от у нас упав этот касан, первый, я вийшла ще на вулицю, пройшла вокруг дому, посмотрела, де упав, прийшла, села, і у мене до коліна ноги отнялись. Жителі півдня, як відомо, переважно голосували за керівну коаліцію. Тоді їх попросили потерпіти, мовляв, не можна починати війну напередодні виборів. Але вибори минули, тепер на носі Євробачення, і їх знову просять терпіти. Настрої на півдні пригнічені, розчарування діями влади посилюються. Я вам хочу сказать, я всегда была очень лояльна к правительству и принятию решения. Сегодня я говорю, что вся эта ситуация перешла все границы. Надо действительно принимать радикальные практические меры, и это должно на себя взять ответственность правительства и что-то с этим действительно делать. Потому что жить в такой ситуации практически невозможно. Уряд каже, потерпіть. Проведемо Євробачення, відсвяткуємо День Незалежності, а потім розберемося із Хамас. У це вже ніхто не вірить. Те саме говорили і рік, і 2 тому. Щодо угоди про припинення вогню є суперечливі дані. Проте відомо, що Хамас зажадав, щоб у Газу переказали катарські гроші та збільшили постачання палива і продовольства. Є відомості, що у Єрусалимі на ці умови погодилися. Та й взагалі стан справ дуже схожий на той, який був під час попереднього загострення. А експерти визначають, що періоди між ескалаціями стають все коротшими. Антон Готліб, Сергій Остендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Від рабства до свободи. У Києві відбувся прем'єрний показ документального фільму Аркадія Когана. В основі стрічки – біографія видатного радянського дисидента Натана Щаранського, який особисто прилетів на прем'єру у Київ. Ольга Клюєва бачила, як усе було. Героя стрічки радянського правозахисника Натана Щаранського заарештували за звинуваченням у шпигунстві та державній зраді. Він провів за ґратами майже 9 років, але не здався і переміг радянську систему. Українські дисиденти, які прийшли на прем'єру фільму «Від рабства до свободи», називають Щаранського своїм побратимом. Фактично побратими, як совєтські політв'язні, тому що ми були в одній зоні, 35-й. Коли мене привезли, Йосип сидів у штрафному ізоляторі. У нас є таке відчуття побратимства, тому що всі з різних підстав, але боролися проти
тоталітарної комуністичної системи. У стрічці розповідають, як доля однієї мужньої людини фактично відкрила залізну завісу Радянського Союзу і протарувала іншим шлях до вільного світу. Цей фільм – це велика героїчна історія. І це дуже важливий фільм для нашої молоді. Якщо ти маєш цінності, можна пройти навіть через дуже великі випробування і залишитися справжньою людиною. Прем'єру відвідав і президент України Петро Порошенко подякував видатному дисидентові за приклад мужньої боротьби за свободу та демократичні цінності. Натан Щеранський, який у 70-ті роки кинув виклик, здавалось би, непорушній радянській системі і переміг, дав сьогодні поради українцям. От я дуже бажаю українцям зробити свій дім по-настоящему таким свободним, прозрачним, независимим, сильною економікою. І тоді намного легше буде боротися з внешніми ворогами. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Поповнення у британській королівській сім'ї. Меган Маркл народила хлопчика. Про появу на світ первістка повідомив гордий батько, принц Гаррі. З усіма подробицями Світлана Чернецька. Новий член королівської родини з'явився на світ сьогодні о 5:30 ранку. І всупереч королівській традиції про пологи повідомили лише після обіду. Це хлопчик вагою 3 кілограми 260 грамів. І мама, і малюк почуваються добре. Про це повідомив щасливий батько, принц Гаррі. Він вийшов до преси, щоби поділитися радісною новиною. Розповів, що пологи відбулися пізніше призначеної дати, і він сам був присутній під час народження первістка. Це був найнеймовірніший досвід у моєму житті. Як жінкам це вдається, не збагну. Пишаюся своєю дружиною і, як і кожен батько, вважаю, що немовля просто надзвичайне. Я на сьомому небі від щастя. Подружжя ще не визначилося, як назвати малюка. А широкому загалу немовля покажуть не одразу. Традиційної фотосесії на сходинках лікарні не передбачено. Молода сім'я планує з'явитися перед пресою лише через 2 дні. Як і планували Гаррі та Меган, ця подія була дуже приватною. Не повідомили навіть, де народжувала герцогиня. Наймовірніше, це відбулося вдома, у Фрогморському котеджі у Віндзорі. Відомо, що зі Сполучених Штатів прилетіла мати Меган Маркл, Дорія Рагланд. Вона зараз перебуває з дочкою та онуком. Королеві першою повідомили про народження малюка. Це 8-й правнук її величності. І він є 7-м у черзі на престол. Після батька, принца Гаррі, 2 кузенів Луї та Джорджа, кузини Шарлоти, дядька Вільяма та дідуся Чарльза. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Навіщо американці спрямували ударну групу на Близький Схід? Чому Шрі-Ланка висилає іноземців? Та де можна на власні очі побачити Бетмобіль? Про це та інше у нашому огляді. До 42 зросло число жертв циклону Фані в Індії та Бангладеш. Ще 300 людей постраждали. Рятувальники кажуть, загиблих могло бути й більше, якби не масова евакуація. Вчасно свої оселі лишили понад 1 мільйон людей. Ураган налетів на Індію в п'ятницю. Зруйнував тисячі будинків, пошкодив дороги та лінії електропередачі. Фані став найпотужнішим циклоном в Україні за останні 20 років. Сполучені Штати направляють ударну групу на чолі з авіаносцем «Адмірал Лінкольн» на Близький Схід. Про це йдеться в заяві радника президента США з нацбезпеки Джона Болтона. За його словами, так Вашингтон надсилає сигнал Тегерану. Білий Дім застерігає, Штати готові відбити будь-яку атаку збройних сил цієї країни. Торік вони вийшли з ядерної угоди з Іраном і запровадили санкції через його ядерну програму. Після великодніх терактів влада Шрі-Ланки вислала з країни понад 600 іноземців. Майже 200 з них – ісламські проповідники та релігійні діячі. У МЗС Шрі-Ланки наголосили, що ці священнослужителі в'їхали в країну легально, але термін дії їхніх віз сплив. Крім того, після серії вибухів на острові запровадили обмеження щодо перебування в країні певних категорій релігійних діячів. Новий король Таїланду зі своєю королевою привітав із балкона великого королівського палацу десятки тисяч підданців. Від самого ранку тисячі тайців у жовтих сорочках ставали в чергу до металодетекторів, які були встановлені на площі Санам-Луанг поблизу палацу. Після традиційного поздоровлення король Маха X у тронному залі матиме аудієнцію з представниками дипломатичних місій, які прийдуть висловити йому пошану.
Мільйону видів рослин і тварин загрожує зникнення. Про це ООН попередила у своєму звіті про біорізноманіття. Нинішній стан природи назвали найгіршим в історії людства. Швидкість вимирання видів збільшилася в десятки разів. Причиною вважають діяльність людей, що знищує природнє середовище біоорганізмів. Побачити машину часу DeLorean і Бетмобіль тепер можна на власні очі. У Лос-Анджелесі відкрилася виставка автомобілів із відомих голівудських фільмів і серіалів. Експонатів понад півсотні. Серед них космічний корабель Люка Скайвокера із «Зоряних воєн», авто «Шаленого Макса» та мотоцикл «Термінатора». Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора, побачимось.